У Луцьку на вулиці Львівській водій ВАЗу збив жінку на пішохідному переході. Відео з місця аварії показали на фейсбук-сторінці департаменту муніципальної варти. Як ідеться у дописі, водій автомобіля ВАЗ не був уважний, не надав перевагу у русі пішоходу, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході та здійснив наїзд. На місці події працював екіпаж поліції, що зафіксував обставини аварії. Відтак, відеоматеріали передали працівникам поліції.